Це відео я планував зробити одразу з локалізацією декількох мов, оскільки підводити результат цілої гри протягом року не є дуже доцільно, використовуючи лише українську. Але поціновувачі субтитрів можете подякувати Володимиру Володимировичу або Ютубу, який так і не дав можливість простим смертним додавати одразу декілька аудіодоріжок. Коротше, маємо кінець 2022 року. Давайте проаналізуємо, який це був рік для гри. В глобальному сенсі перше, що необхідно переглянути, це новини в спільноті, які сигналізують про кількість оновлень у Гарріс моді. Протягом року було лише одне оновлення, яке точно великим назвати не можна, оскільки сам Рубат назвав його A Small Update. Незалежно від нього, вийшло ще 3 фікси. Коментувати далі ситуацію з оновленнями я відмовляюсь. Якщо не переглядати детальну еволюцію спільноти, можна звернути увагу на доволі сильну деградацію публікацій в посібниках Steam. Але це не локальний ігровий випадок. Це явище, яке активно паразитує на будь-якій грі у Steam. Звісно, ніхто не зацікавлений видаляти Ctrl-V контент. Ситуація давно описана мною в моїх старих відео російською мовою. Якщо вам це цікаво, прошу до моєї минулорічної аналітики. Розробка та діяльність користувачів у майстерні цього року проявили себе, як і завжди, на хорошому рівні. Користувач мій подарував екстраординарні реалізації для деяких ідей, але вип'ємо ми за дефа. Детей реалізував в різних степенях публічності ігрові вже легендарні режими Лідер та Підран. В ігрових режимах також важливі досягнення зробили Run a Slave з авторством Orange Blossom, Screen Hack з авторством Widget, Overwatch з авторством Lazinea, Слешко, якого ніхто не хоче, окрім Адольфа. Також вийшло багато інтегрованих у сендбокс міні-ігрових режимів по типу класичного покеру, більярду або нестандартної карткової гри. Ельторо презентував удосконалений фейспозер для TF2 моделей, який відкрив нову еру якісних анімацій у цій тематиці. З машинів важливо виділити одразу декілька знайомих Ельтора, які, використовуючи його наробки, зробили свої праці. Black ST впав в депресію, але все ж вийшов з 3 відео. Доктор Лав, пануючи у професійному шитпості, мав успіх у кількості контенту. Делак зробив найкращу машиніму цього року, зігравши різкий гумористичний сценарій світу підривника з TF2 на 7 хвилин, знявши її у грудні 21-го. RG Studio презентували другий сезон машиніми «Закритий сервер», а Blind Entertainment опублікували тизер другої частини машиніми Heaven, який розробляється вже протягом 4 років. G-Pod випускає 3 підкасти про ситуацію з анімаціями в Гарріс мод. Трендовими темами в грі стали наслідки від позаминулорічного конспірологічного буму. Фільтри VHS Sony Vegas та графіка часів першої PlayStation стали синонімом до слова «якість». На тих же страхіттях, зроблених за 5 хвилин, стали популярними Nextboти. Під кінець року інтернет згадав, що всі обожнюють котів. Гарріс мод не виключення. Великий скандал виріс з блокуванням всіх Hogwarts RP у зв'язку з претензіями Warner Bros. Ком'юніті, на жаль, не змогло відповісти чимось координованим. Окремий скандал виріс з того, що російський читер Урбанічка повернувся з армії та залишив життя при собі. Сталося пробудження української спільноти у грі. В українців, як наслідок від російської агресії, з'явилися свої окремі сервери, а розробники FacePunch підтримали Україну. Детальніше ви можете ознайомитись з моїми роздумами на цьому каналі. Протягом року сталося доволі багато ситуацій, в яких розробники майстерні додавали джампскейри, віруси або локальні приколи до своїх робіт. Також у браузері серверів з'явилися набиті ботами сервери зі специфічними назвами. Рейтинги ігрових режимів в цілому не змінилися. Також не будемо забувати, що Гаррі Ньюман вкрав у половини гравців ключі до S-Box, та у Steam офіційно вийшов JB мод. Там же вийшов один з найкращих модів на Half-Life 2 – Entropy Zero 2. Цей рік жахливий. У кожної людини, в якої є голова на плечах, повинна зробити все можливе, щоб подібного року більше не було. Я не збираюсь вам бажати лишнього. Миру вам. З прийдешнім.